Я, до речі, взагалі не знаю, як поводитися з кішкою. Того, хто буде керувати твоїм життям. Зараз ракета, звісно, втрапить в мене. 10 років ми були разом. Я був взагалі один-одиньошення. От особливо, якщо в нас... Це все твоє. Доброго дня, Володимире! Дякуємо, що ви зголосилися прийти до нас взагалі, подивитися наших улюбленців і допомогти з прилаштуванням цих дуже-дуже милих тваринок. Дякую, у вас дуже прикольно. І ці морди. Ви dog-person чи cat-person? Я собачник, я з дитинства собачник. В мене була в дитинстві Курцхар спочатку, Ерна її звали. Після неї була в мене французький бульдог, Пола. Я її нереально обожнював. А після неї був Тайсон, французький бульдог також, який, я його назвав Тайсон, думав, зараз, цей всіх порве. Просто, він на районі був зірка, його знали всіх, тому що він просто зализував всіх, ось так, кожен, що таке? Для dog-person у нас є єдиний взагалі рецепт. Оберемо собі зараз тих, кого ми будемо тут гладити, тут усіх потрібно пестити. гладити. Це найактивніші, ти бачиш? Там у нас 5 взагалі супер-дупер песиків. І кожен з них, любі наші, кожен з них взагалі чекає на свою родину. Що ж, беремо їх зараз просто сюди. Та це взагалі, я не знаю, супер собачки. І вони у нас просто всі шукають родину, їх викинули отак в ящичку. Бідних, маленьких, нещасних. Ми їм вже другий тиждень шукаємо домівку. Я взагалі вважаю, що це прикольна штука. Я до цього моменту ще в дитинстві не ставився, що можна брати якихось тварин з притулку, тому що було якесь, таке порівняння тварина в притулку – це хвора, зла, тому що так в мультиках показували, в фільмах. А насправді усі ці тварини, вони найдобріші просто, Я ще, знаєш, таку штуку думав собі, що коли діти, які теж там зараз вимушено переїхали з інших міст, їм, мені здається, психологічно дуже потрібні друзі тому що, можливо, якісь вони залишили друзів там в своїх містах, чи хтось поїхав до Європи, хтось ще щось. А мені здається, для дітей, для родин це взагалі такий близький друг. Так от, ми коли починали, навіть не думали, ми думали, що ми спасаємо тварин. А по факту тварини рятують нас від тотальної оцього депресивного стану відчуття цього. Звісно. Все, коти в нас збодрились. Ніч з 23 на 24. Як вона для тебе пройшла? Пройшла дуже сумбурно, тому що ваш був Женя Кошовий, і я думаю, що він так, мабуть, майже ту саму історію розповідав. Ми 23-го відзняли Лігу сміху і приїхали додому вже десь за першу годину ночі, тому вдалося поспати трошки 4,5 години, і потім неймовірної сили гучний вибух. Я пам'ятаю, що я приїхав до квартири, я дуже панічно засипав, і мені здавалося, що я не знаю чому, реально мені якось мережило, що зараз там щось вибухає, хоча нічого такого ще не було. І потім я прокидаюся від того, що в чаті мого села, за містом, де я живу, написали, прокидаєтеся, сусіди прокидаєтеся, почалася війна. І я такий, це взагалі не те, від чого ти хочеш прокидатися. Мій тривожний чемоданчик був з футболки, 6 пар шкарпеток і светр. Це все, що і гроші. Це все, що я з собою взяв. І я поїхав додому. У мене ж дуже яскрава машина, вона дуже і помітно, вона жовта, нереально, така дуже-дуже жовта, жовтого кольору. І я ось так от виїжджаю з квартири, їду, а я чую ці вибухи. А це котра година ночі була? Це 5 чи 5:45. Я їду, і я чую вибухи, і я думаю, що я зараз їду, і мене дуже сильно помітно в місті, і що зараз ракета, звісно, потрапить в мене. Ти дивишся на світ в рожевих окулярах, все добре, всі
Ну, люди, вони зараз, ти ж починаєш звертатися до людей, хто там в тебе є, і думаєш, що зараз вони все зрозуміють, підуть і все змінять. А потім з кожним днем ти зрозумієш, що ні, це не зміниться. Це просто так. Здається, що в 2022 році є хворі, дуже хворі люди на голову. Наприклад, якщо ми будемо брати там, не знаю, коміків, Баскова, чи хтось Лазарєва. Ось це для мене, я використовую це таке слово, це гнилі люди. Коли ти знаєш, ти приїжджав до нас в країну, вони захоплювалися свободою, вони захоплювалися свободою того, що можна казати. Вони приїжджали з подумками про те, що не можна розмовляти тут російською мовою, що за це тебе поб'ють, їм це внушали по телебаченню. Але вони приїжджали такі, у вас таке можна, і так ніхто не б'є морду, зі мною Будь-що можна критикувати взагалі. Та просто взагалі можна розмовляти, як хочеш, про що хочеш, нічого собі, вау. І потім ці самі друзі їдуть назад, додому, починається повномасштабна війна, і вони всі просто кажуть, пробач, ми нічого не можемо зробити, сподіваємося, колись ти нас зрозумієш. А я так, реально сподіваюся, що ніколи цього не зрозумію, тому що я не знаю, як можна зрозуміти, коли ти в своїй країні, в своєму домі, по інший бік наших кордонів, продовжуєш працювати, сміятися, платити податки в країну, яка на ці податки покупає якусь зброєння. Тобі закривають все, що тільки можна закрити, тебе лишають свободи, але ти все одно кажеш, я ж нічого не можу зробити. Думки рабів, вони такі. Коротше, я думаю, що щоб не дратувати себе і щоб не породжувати в собі гнів, а взрощувати в собі доброту, треба відписуватися від цих людей, тому що ти їм нічого не доведеш. Це зайве витрачання своїх сил, зайве витрачання своєї енергії на те, що ось таке. На мене ось ці дивляться. Я, до речі, взагалі не знаю, як поводитися з кішкою, тому що я не знаю, що в неї чи в нього. Мяу. Малявочка, йди сюди. Давай, це тобі. Що воно собі там думає? Це ж, реально, ти обираєш собі хазяїна. Ти куди полізла? Ти не обираєш собі того, за ким ти будеш слідкувати. Це він за тобою завжди буде слідкувати. Того, хто буде керувати твоїм життям. Що ти? Це нормально. Йому можна до великого? До речі, розкажи мені, будь ласка, яким був повинен власник, який хоче взяти кота до себе, і власник, який взяти собаку? Тому що мені здається, щоб взяти кота, це потрібно, щоб в тебе була просто квартира. Тому що там далі кіт сам вирішить, як тебе виховувати. Тут власник, який готовий взяти кота, він повинен бути готовий віддано служити цій маленькій, ніжній взагалі істотці. Якщо ми говоримо про песиків, то ми, звісно, віддаємо перевагу людям, в яких є територія, щоб цим песикам бавитися. Сімба. Особливо, якщо в нас... Це все твоє. Чикс! Особливо, якщо це велика собачка. Ми знаємо, що територія для них – це просто супер важливо. А якщо ж це маленький песик, то там вже звертаємо увагу просто на особисті характеристики цього власника. Що розповідає, яка зайнятість, скільки часу готовий приділяти, скільки взагалі власного, так би мовити, життєвого ресурсу готовий вкладати на цього песика. І приймаємо рішення. Мені здається, я зробив хаос на знімальному майданчику. О, давай, і мені їж. Оцю дівчинку я би назвав, яка найактивніша, я б назвав Бенджі. Тому що вона мені схожа на Бенджаміна Баттона. І мені здається, що вона, знаєш, в неї дуже доросла морда. Вона виглядає як така пес, яка познала все в житті. Тому я б назвав її Бенджі. Ось всі ці складні моменти в плані
якихось особистісних стосунків. Ти був один? Слухай, я був один, і я дуже довго був один. І я вирішив, знаєш, що для себе, що коли почалася з 24 лютого, я тоді вже був розлучений, просто неофіційно. І я 10 років ми були разом, а до цього я ще теж був в стосунках публічних. Але ці найпублічніші стосунки. І я зрозумів одне, що мені ось через тиждень, мені 34 роки, і я думаю, що я більше не буду бавитися тим, що розповідати про щось особисте. Тобто я не буду це приховувати, але так, як було раніше, теж не хочу робити. Але можу тобі сказати одне, що десь тижня-два я був взагалі один-одиньошеньок. Просто взагалі один. Я закрився від світу, від цього. Це десь в березні чи квітні було. І я взяв все від одиноцтва, все, що тільки можна, тоску, біль, натхнення, все, що було. І зрозумів, що більше не хочу ніколи в житті бути одним. І тому я все одно зараз біля людей, називаємо, як ті тварини. Я завжди повинен бути біля людей. Я думаю, що кожен зараз з нас повинен бути поруч. Да? Нехай це буде чи улюблена людина, чи товариш, Так, чи навіть улюблена тваринка. Той, хто, по суті, емоційною є підтримкою. Адже ми живемо в настільки буремні історичні часи. Може, вони нам дадуть взагалі поговорити про творчість, чи не дадуть? От мені цікаво. До творчості я повернувся не одразу, я взагалі нічого мені не писалося, нічого не робилося. Але я пам'ятаю, що десь в середині березня, ми з хлопцями, з Льошею Дурнєвим, з Львами на джипі, з Лузан, Коля Зирянов, Варік Міхєнко, ми з'єдналися і ми тоді відкрили Clubhouse знову, цей скриню Пандори, і просто почали виходити, просто розмовляти між собою, сміятися. І ми тоді довго сперечалися з приводу того, що як взагалі жартувати. Ми вирішили, що потрібно відволікатися. І коли ми перший раз вийшли в Clubhouse, нам писали з Маріуполя, коли люди сиділи там просто під жорсткими обстрілами, і вони пишуть: дякуємо вам за те, що ми просто годину чи 2 години сміялися, і ми забули про все, що відбувалося, і ми такі: фух. І для нас був це як карт-бланш на те, що ми можемо робити і не зволікати. Так, ми розуміємо, що комусь може бути це не до вподоби. Це їх вибір, може нас не слухати, може нас не дивитися. І ми продовжили жартувати, продовжили щось робити. Ми навчилися писати пісні. А плануєш наступну україномовну? Так, найближчим часом? Так, ось десь, я думаю, що за декілька тижнів почуєте. Вона буде... Я ось зараз обираю... Ти просто... Ну давай, ладно, я не буду сперечати. Ну, хоч так, тусуйся. Ми можемо так взагалі Та продовжувати мені нормально. абсолютно. Так, да. і я No зараз problem. обираю, чи це буде така швидка, чи більш лірична пісня. Дякуємо вам за розмову, взагалі за цей, я сподіваюся, що дуже навіть надихаючий, цікавий інтертеймент для наших підписників. І ми хочемо вручити невеличкий презент. Давай. Це наш мерч із рівнем русофобії. Я не знаю, тут можна так свою відміточку зробити, куди він досяг чи вийшов десь в міжпланетний взагалі простір. Ну і також тут ще кілька цікавих ніщачків чекають всерединці. О, тут і сумка, і футба. Да. Дякую. Це з нашою героїнею Шафою. Це дуже смішно. Дякую вам велике. Мені дуже сподобалося з вами провести час, тому що і побалакали, і погралися з тваринами. Я сподіваюся, що вони дійсно в найближчий час знайдуть для себе хазяївів, які їх будуть кохати, і яких кохати будуть ці тваринки. А ми про це взагалі дуже навіть подбаємо, тому, любі, пишіть нам в Директ,
Звертайтесь на наші телефони гарячої лінії. У наші маленькі, милі, пухнасті друзі, вони заслуговують лише на найліпше. Дякую. Дякую, па-па.